Кримські татари підтримали Путіна та спецоперацію на території України. З такими заголовками вийшли новини у російських пропагандистських медіа. Для наочності проілюстрували це світлинами, на яких пара сотень людей голосує за звернення до президента Росії та кримських татар, які проживають за межами Криму. Окупанти заздалегідь анонсували цей захід, називаючи це Курултаєм. Але, не отримавши підтримки кримсько-татарського народу, вирішили бути скромнішими і повідомили, що відбувся з'їзд так званих муніципальних депутатів та громадських організацій, тобто колаборантів, які вирішили співпрацювати з окупаційною владою. Щоб створити видимість підтримки, окупанти вдалися до використання адмінресурсу. Навіть ті, хто брав участь у цьому так званому з'їзді, кажуть, що їм сказали приїхати до Кримсько-татарського театру на концерт. Колаборанти та зрадники заявили, що вони за агресію Росії проти України і повністю підтримують Путіна. Сегодня родилось два документа, которые являются мнением крымскотатарского народа. И впредь никто не имеет права искажать мнение народа и говорить по-другому, иначе. Присутствующие в зале были на одной волне, все чувствуют единство, сплоченность, и мы ощущается по всем присутствующим, что действительно от всего сердца поддерживаем нашего лидера, нашего президента Владимира Путина. Ухвалювати рішення та звернення від імені усього кримсько-татарського народу має право лише Курултай – національний з'їзд кримських татар. 250 делегатів було обрано кримськими татарами шляхом прямих виборів. Окупанти скликати Курултай неспроможні, хоча протягом 8 років кілька разів і намагалися. Тому вигадують нові з'їзди. Їхні учасники можуть говорити лише від власного імені, а не висловлювати думку усього народу. Серед основних наших принципів – це вибори. Не можна вискакувати і говорити, мовляв, я представлятиму народ. За правилами, встановленими у народі, наші представники вибиралися кримськими татарами. Курултай та меджліс був побудований на основі цих принципів. Зараз, скільки б росіяни не намагалися замінити і підмінити наш Курултай і меджліс, або виконувати їхню роль, вони на це не здатні. Ve kurultayımızı ve meclisimizi değiştirmeye ya da onların rolünü yapmağa bunu hiç becermeyecekler. Після окупації Криму усі незалежні об'єднання громадян були закриті та ліквідовані. Окупанти уже 8 років намагаються створити натомість підконтрольні організації. Охочих у них брати участь не так вже й багато. Один із них – зрадник Ескендер Білялов, член Сакського регіонального меджлісу з 2014 року. Усіляко намагається догодити окупантам і навіть був членом однієї з рад при Путіні. Через нездатність мобілізувати кримських татар до співпраці з окупантами Білялова на кілька років було викинуто з політичної арени Криму. Тепер знову з'явився, сподіваючись заслужити лояльність окупантів. І тому закликає кримських татар підтримати масові убивства людей та руйнування міст в Україні. І призиваємо всіх кримських татар підтримати то, що іменно робить Російська Федерація. Чому? Тому що наше майбутнє іменно з Російської Федерації. Серед таких, як він, готових служити окупантам – Ремзі Ільясов, Заур Смірнов, Тейфу Гафаров, окупаційний муфтій Еміралі Аблаєв та Руслан Бальбек, який був депутатом від окупованого Криму у Держдумі. Їх використали для агітації кримських татар. Російській пропаганді потрібно було показати залучення корінного народу до політичних процесів, щоб легітимізувати владу окупантів на півострові. Очікування окупантів не виправдалися. Кримські татари здебільшого бойкотували та бойкотують незаконні вибори та не підтримують окупацію. У результаті цих колаборантів окупанти
позбулися. Тепер намагаються використати так звані нові обличчя із-поміж місцевих маргіналів, таких як Эйваз Умеров та Ібрагім Шерін. Путин очень сердечно относится к крымско-татарскому народу и очень трепетно относится к нашим проблемам. Я знаю точно, что каждую основную проблему он сам лично просматривает и знает о ней. Ассаламу алейкум, Джимат, давно меня не было. Эйваз Умеров називає себе головою національно-культурної автономії кримських татар. Насправді підконтрольна Кремлю організація, і її уже було ліквідовано 2020 року. Він постійний гість на пропагандистських шоу, де управляється у красномовстві, називаючи кримських татар піхотинцями Путіна. А з початком повномасштабного вторгнення Росії до України почав флешмоб, записує відео з колаборантами з числа кримських татар на підтримку Путіна. Але їх виявилося не більше 20 осіб, які публічно погодилися підтримати дії російських військ в Україні, через що він розлютився. Теперь все будет по-взрослому. О каждом, о всех ваших моментах, почему тот или иной молчит, а кто-то даже набирается смелости или имеет настолько тупое сознание, что выставляет компрометирующие как его, так и мой народ фотографии, ролики, сторисы. Раз, два, три, четыре, пять. Кто не спрятался, я не виноват. Нашого народу. Щоправда, піхотинець Путіна, який видає свою думку за думку усього народу, сам особисто на фронт не поспішає. Воює у забороненому в Росії Фейсбуці. Шутки кончились, за каждым придем. З тих, хто приїхав до Кримсько-татарського театру, Чингіз Якубов, ректор КІПУ. Він обійняв цю посаду після смерті батька Фівзі Якубова, який присягав на вірність Путіну. Ректор-колаборант одночасно посідає крісло депутата у так званому кримському парламенті. Розповідає, що Путін, мовляв, чимало зробив для кримських татар. Владимир Владимирович сделал для нашей страны. Что он сделал для Крыма? Что он сделал для крымских татар? Знаете, тут можно очень много перечислять. Я просто вот буквально две вехи. Первое, конечно, строительство мечети. На базе нашего университета строится прекрасный, великолепный центр полиэтнической культуры молодежи. Насправді, будівництво обох об'єктів заморожено, хоч відкриття планувалося ще навесні 2019 року на 5-річчя окупації Криму. Але щось пішло не так. Зараз на об'єктах навіть робітники не з'являються. Путін побудував лише міст через Керченську протоку та аеропорт, оскільки вони стратегічно важливі для перекидання військових та військової техніки. Аборигени, за логікою Путіна, почекають зі своєю культурою та релігією. А для колаборантів достатньо одних обіцянок. Ще один посіпака окупантів Ервін Мусаєв, екс-директор підконтрольного окупантам телеканалу «Міллет», висувався в депутати Держдуми на незаконних виборах від партії Путіна. Але його кандидатуру зняли, оскільки не досяг лояльності кримських татар до окупантів. Тому поки що задовольняється кріслом депутата в окупаційній Бахчисарайській міській раді. Останніми днями активно їздить до містечок тимчасово окупованої Херсонщини, де мешкають кримські татари. Ось, наприклад, він на іфтарі у мечеті Новоолексіївки. Із 5 тисяч кримських татар, що проживають там, на розговіння з колаборантом прийшло кілька десятків людей. Масові вбивства людей, пограбування та мародерство російських окупантів називає порятунком українців. Денацификация Украины, отход от нацизма, от фашизма и движение к старшему брату, к России. И сегодня данная спецоперация позволит Украине, позволит украинскому народу спокойно дышать, мирное небо над головой и спокойно праздновать 9 мая.
Мусаєв поїхав до окупованої Херсонщини разом з іншим колаборантом, колишнім депутатом Верховної Ради Криму від партії регіонів Енвіром Абдураїмовим. Останні 8 років він залишався у тіні, кілька років був за кордоном. Напередодні він відвіз у Херсонську область георгіївські стрічки, символ російського фашизму. З'явився на Херсонщині і ще один зрадник – Сейтомір Німітулаєв. За Януковича очолював Генічеський район, а потім утік до окупованого Криму. Там присягнув на вірність Путіну. Наразі агітує кримських татар співпрацювати з Росією. Обіцяє роботу та російські паспорти. Сьогодні можна сміло сказати і поздравити вас, що ми живемо в Росії, в Російській Федерації. Кожен із вас получить паспорт гражданина Росії. З початком окупації десятки кримських татар було викрадено, убито, сотні у в'язницях за надуманими звинуваченнями у тероризмі та екстремізмі, оскільки не згодні з кремлівською політикою. Сотні дітей ростуть без батьків. Багато хто з них, хто виїхав з окупованого Криму, зараз зі зброєю в руках боронять Україну. И ради Аллаха буду сражаться до последней капли для того, чтобы освободить вас. И каждая, я извиняюсь за эти слова, каждая тварь, которая обидела вас, за каждую слезу, которую пролили наши женщины, за каждое оскорбление и унижение, которое они нанесли моему народу, я обещаю спросить их с них сполна, с помощью Аллаха. И делаю всегда мольбу и прошу Аллаха, чтобы Аллах наказал этих уродов нашими руками. Амінь. Кримські татари у тимчасово зайнятих ворогом містах і селах активно розвивається рух опору, а українське військо завдає ворогу значних втрат. Про це повідомили у Генеральному штабі. На Донецькому напрямку основні зусилля рашисти зосередили на загарбанні Рубіжного і Попасної та просуванні до Лимана та Слов'янська. Лише на Донеччині та Луганщині українські воїни відбили 12 ворожих атак і знищили 6 танків, 5 артилерійських систем, 22 бойові броньовані машини та 8 одиниць російської автотехніки. Противник вживає заходів щодо поповнення значних втрат техніки в підрозділах Збройних сил Російської Федерації, що ведуть бойові дії на території України. За наявною інформацією, у місті Богучар Воронезької області у період з 27 квітня по 2 травня 2022 року було знято зі зберігання 17 танків та 60 БМП-1. Їх відправлено на тимчасово зайняті російськими військами українські території. На південно-бузькому напрямку ворогу наступ не йшов, натомість продовжує обстрілювати українських військових та цивільних вздовж лінії фронту. Важкі бої точаться на Запоріжжі, повідомили у полку Сил спеціальних операцій «Азов Київ». Кацапи кидають на штурм цих населених пунктів, там невеличкі села, кидають танки, піхоту, БМП. Працює вся артилерія, яка тільки є, працює авіація. Ну, коротше, весело там. Наші хлопці реально дуже достойно і відважно б'ються. Азов працює, Збройні сили на місці. Кацапи дохнуть щодня. Техніку їм палимо теж майже щодня. Десь раз на пару днів також у нас виходить брати в полон цих мавп. Рашисти завдали удару по середмістю Харкова. Одна жінка дістала уламкові поранення. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу кілька пожеж зайнялися у центральній частині міста. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, горіли гаражі, торговельні об'єкти, а також дерев'яні конструкції дитячих атракціонів на території міського парку відпочинку. Упродовж години рятувальники ліквідували пожежі.